І зараз до нашого ефіру приєднується Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Вітаю, пане Олександре, слава Україні! Героям слава, добрий вечір. Отже, пане Олександре, сьогодні день Конституції. 4 місяці цієї війни змінили нашу країну. Наскільки Конституція відповідає реаліям сьогодення? Що має бути в ній, можливо, адаптоване? Конституція – основний закон на те, і основний закон так і називається, так і сприймається. І святкуємо свято лише одного закону. На те він основний закон, щоб лишатися таким основним під час таких важких подій, які зараз переживає наша країна. Ми працюємо відповідно до Конституції, і більшість прав та свобод громадян продовжують гарантуватися Конституцією, гарантується територіальна цілісність, недоторканність і розповсюдження нашого суверенітету на всю територію України. Це окремо, я кажу, для наших ворогів, які зазіхають на це, і в Конституції, а значить і в серці кожного українця, написано те, що Україна нерушима в своїх кордонах, які ми всі знаємо, всі розуміємо, на 91-й рік. Тобто жодних змін у зв'язку з війною Конституція не потребує, я правильно вас зрозумів, так? Ну, і не потребує, і це неможливо робити, так як це прямо заборонено законодавством про воєнний стан. Щодо воєнного стану і змін, скажіть, а робота самої Верховної Ради не потребує якогось реформування? Я маю на увазі, приміром, там дистанційне голосування чи щось таке, адже коли кілька сотень депутатів збираються в одному місці заради голосування, ну погодьтеся, що це досить небезпечна ситуація. Звичайно, Верховна Рада – це єдиний законодавчий орган, ми маємо піклуватися про те, щоб його безпека і органу в цілому, і кожного народного депутата була максимально забезпечена. Звичайно, ми реагуємо на всі сигнали повітряної тривоги, стараємось і на всі повідомлення там наших спеціалістів з безпеки. Щодо дистанційного голосування, разом з головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком і ще більш ніж 226 народними депутатами, до речі, ми внесли законопроект щодо дистанційного голосування, там чітко визначені всі можливі запобіжники, обмеження, не можна вносити зміни в Конституцію таким чином, не можна голосувати будь-які питання, що стосуються там війни і миру. Але цей закон поки потребує політичної дискусії, вона триває в стінах парламенту, демократично, як і має бути. Щодо самої роботи Верховної Ради, вона, звичайно, змінилась в воєнний час, ми працюємо більш інтенсивно, але ми працюємо більш злагоджено і більше 150, здається, вже актів прийняли за цей час. Адаптуємо законодавство під потреби військового часу. Також приймаємо дуже важливі звернення до світової спільноти, до парламентів, до міжнародних організацій. Також парламент виступає майданчиком для прийому наших міжнародних гостів. Найвищого рівня в стінах парламенту виступали президенти і Польщі, і Словаччини, і спікери різних країн. Зверталися до нас онлайн прем'єр-міністри з Данії, з Нідерландів. Тобто Верховна Рада, звичайно, і Борис Джонсон, прем'єр-міністр Великобританії, Верховна Рада працює і є точкою політичної зборки всіх потреб суспільства. 23 червня Україна отримала статус кандидата на вступ до ЄС. Скажіть, це початок нового періоду і нових трансформацій, я так думаю. Які євроінтеграційні закони на порядку денному зараз? Коли ми зможемо ухвалити все необхідне для подальших кроків до ЄС? Це продовження нашого поступу до Європи, який вже дуже давно триває. І згадаємо слова президента про те, що нам не дали цей статус, а ми цей статус давним-давно заслужили отримати. І своєю боротьбою за європейські цінності зараз на полі битви проти фашистської Російської Федерації. І, звичайно, тими реформами, які до цього в Україні відбувалися протягом останніх 8 років після Революції Гідності, Україна сильно просунулася завдяки двом скликанням парламенту у підготовці і голосуванні європейського законодавства. Насправді ще багато роботи попереду, тому що багато сфер регулюються в Євросоюзі по-іншому, вимагають іншого підходу і у нас. Є таке поняття євродиректива, да, це от такі от визначені законодавчі норми Європейського Союзу. Нам слід ще дуже багато їх інтегрувати в своє законодавство. Це дуже широкий спектр, від енергетики до прав людини, і ми це
цим обов'язково будемо займатися. Я думаю, що найближчим часом будуть новини щодо того, як саме Верховна Рада далі буде рухатись по цьому пакету законів. У нас є так званий план законопроектних робіт, ми його приймаємо зазвичай на початку року. Зараз, звичайно, він потребує адаптації та оновлення відповідно до тих задач і перспектив, які у нас з'явились у зв'язку з кандидатством до ЄС. Добре, я дякую вам за відповіді на наше запитання. Дякую, що знайшли для нас час. Я нагадаю нашим глядачам, це був Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України.